И Одесская область получила 5 новых мобильных габаритно-весовых комплексов. Об этом сообщил глава госслужбы по вопросам безопасности на транспорте Михаил Ноняк во время своего рабочего визита в Одессу. Всего Украина благодаря европейской программе финансирования закупила 78 таких комплексов. Це є пересувні лабораторії, які можуть працювати по всіх видах контролю. Також їх можна задіювати як і для перевірок пасажирського автотранспорту, вантажного, габаритно-вагових норм і так далі. І вже наше управління в Одеській області буде на цих автомобілях проводити там планові, позапланові перевірки, рейдові перевірки для виявлення тих чи інших порушників на автомобільному транспорті. Кроме того, Михаил Ноняк прокомментировал недавний обстрел автобуса «Реникеев» на трассе в районе села Холмское. Основная версия – имущественные разборки перевозчиков. За последний год это уже не первый случай, когда конкуренты-автоперевозчики друг другу прокалывают шины, разбивают стекла, организовывают вооруженные нападения. В частности, в Одесской области дважды били стекла в автобусах, следовавших из Одессы в Киев. Мы делаем соответствующие расследования. І пізніше, після тих розслідувань, даний акт може направлятися, скеровуватися в тому числі і в правоохоронні органи. Якщо ми говоримо про пасажирські перевезення, то дійсно існує велика проблема, вона дуже така глобальна. Великий в мірі даний ринок, він в тому числі криміналізований. І є великий обіг коштів, який йде поза межами правового поля, так звані чорні кошти, які ніде не обліковуються, якому звіту нема, не платяться з цих коштів жодні податки і так далі. В цьому є аспекті проблема.